Планета кіно. Це щось. Co tu się dzieje? Wasz mityng jest niezakonny. Nie trzeba chamam polityki. Widwy w ręce i hop do gnoju. Raz, dwa. Він мій лицо! Батогами їх всякрев! Батогами! За що? Хочу ще раз нагадати вам, що цей напад в першу чергу акція політична. Ми є бійці української військової організації. Ми прийшли сюди, аби забрати гроші на потреби української революції. Ніхто з цивільних не має постраждати. А давай втікнемо після акції. Ми боремося не за свої інтереси, а для відродження української держави проти уряду окупантів. Прийшла вас попередити, що завтра нападати не можна. Що? Сейф, тут ти навіть в дюрку попасти не можеш. Лога, то ти не нахилися, а я вже попав. Що ж ти мені відразу не признався, що запхав руку до народної каси? Я тобі принесу ті гроші. Мені гроші треба, розумієш? Що це збрать? Они пришли к членковой организации политической, чтобы учинить данное сдажение актом политическим. Мы такие молодые. Нам жить хочется.